Радий всіх бачити, незважаючи на спеку, ми змогли з вами прийти. Ви знаєте, починаючи з самого дитинства, у кожної людини є якісь цінності. Так? Це те, що нам важливе, що турбує наше серце. І в кожному віці, навіть в одному віці, там, в певний час, у нас є різні цінності. Ми думаємо про щось, нас захоплює. І ми постійно зробимо переоцінку наших цінностей, що так відбувається, що в один момент життя нам важливі одні речі, потім ми згадуємо і думаємо, як це нам могло бути важливим, нам важливо зовсім інше. Але в той момент, коли ми про це думаємо, як про цінність, ми думаємо, що це найцінніше, що може взагалі бути. І з цими цінностями ми приходимо до Бога. Ми приносимо цінності в молитвах, ми дякуємо Богу за те, що нас турбує, що нам важливо, ми просимо Бога за це. Ми просимо за різні речі, так? В кожного з нас є різні молитовні потреби, подяки, постійно те, що хвилює наше серце. І от, чи важливо це для Бога? Ну, ми віримо, що важливо, так? Тому що Бог любить нас, і Бог піклується про нас, і йому важливо все, що відбувається в нашому житті. Чи важливо це для нас, те, що нас турбує? Звичайно, важливо, так? Тому що якби це було неважливо, ми про це б навіть не думали. А давайте з іншого боку подивимося на цю ситуацію. Якщо задати інше питання, чи є ці цінності, які нас турбують, важливими з точки зору вічності? Якщо пройде певна кількість років і нас не стане на цьому світі, чи будуть ці цінності, які зараз турбують наше серце, важливими от після цього? Якщо загадати таке питання, то багато з цінностей, які є для нас актуальними, вони можуть стати якби менш актуальними або взагалі не актуальними. Так? І в такому випадку ми думаємо, а що ж дійсно цінне? Яка ж дійсно є цінність, яка буде і зараз цінною для нас, і потім? Тому що те, що цінне для нас, ми дійсно на це витрачаємо час, ми витрачаємо наші сили, наші всі ресурси, які ми маємо, фінанси, здоров'я, час. Подивимося в Біблії, що Біблія говорить по цьому питанню і дійсно про цінність. Я хотів би подивитися на Давида, царя Давида. Ми всі його знаємо гарно. І якщо ми будемо дивитися псалми, які писав Давид, то в псалмах дуже багато Давид говорить про серце. Якщо зробити пошук по слову серце в псалмах, то там його дуже багато ви знайдете. Я просто кілька віршів зачитаю. Про що Давид постійно, в нього такі діалоги з Богом, так, і він постійно просив Бога про те, що дійсно його турбувало. І Бог, і Давид дуже часто згадує серце. Він просить Бога: серце чисте, створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови. Також він говорить, що випробуй, Боже, мене і пізнай серце моє, досліди мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, на вічну дорогу мене провадь. Ісус також багато говорив про серце, так? І також про серце говорив цар Соломон в притчах, де він застерігав, що над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, тому що з нього походить життя. Ми бачимо, що серце є цінністю, яка дійсно важлива для Бога. Звичайно, це та інші цінності, про які ми просимо, вони також важливі для Бога, тому що ми важливі Богу, так? Але на що ми повинні звертати увагу? Це на наше серце. Чи цінуємо ми наше серце так, як цінує його Бог в нас? Сьогодні я хотів цим коротким словом зробити такий заклик до кожного з нас, щоб ми зробили переоцінку, щоб ми подивилися дійсно, що у нашому житті займає цінність, що для нас важливе, чи є там місце нашому серцю, про яке постійно говорить Бог, що звертайте увагу на серце, тому що все, що йде з нас, це йде з нашого серця. Не те, що заходить у нас погане, а те, що з нас виходить, так? Тому сьогодні мій заклик, щоб ми дійсно подивилися, переоцінили, можливо, змінили пріоритети щодо наших цінностей і подивилися дійсно, що для нас важливе також, щоб ми молилися за наші серця, щоб Бог дав нам дійсно чисті серця. Амінь. Прошу всіх встати, ми помолимося і будемо славити Господа. Спасибо.
Господи, ми дякуємо тобі за нашу можливість бути сьогодні тут. Дякуємо за свободу віросповідання, Господи, за те, що ми можемо вільно читати Біблію в нашій країні і вільно збиратися. Дякуємо за цю можливість бути разом, Господь. Прошу тебе, відкрий наші серця для твого слова. Допоможи нам зараз відсторонитися від всіх турбот, проблем, думок, які відсторонюють від тебе. Допоможи зараз концентруватись на тобі, Господи. І цей час дійсно провести з тобою, славити тебе, дякувати тобі, просити тебе, Господь. Прошу тебе за це в ім'я Отця, Сина, Духа Святого. Амінь.